На футбольне поле після тривалої карантинної перерви вийшли юні футболісти. Порівнювали сили та змагалися за звання кращих 4 міські команди. За кожним пасом та голом уважно спостерігали вболівальники. Я болію, в общем, за дітей, ну, взагалі тут грає мій син, тому я болію більше за команду, де грає мій дитина. Я думаю, що всі батьки хочуть, щоб їхні діти росли і були краще в футболі. Гра проходила на половині поля у форматі 8+1. Першість отримала команда «Надія Нова». Своїми результатами діляться гравці, кажуть, до обласних змагань готові. Треба ще краще, тому що, ну, чуть-чуть ми такі не зібрані були. На другому таймі підняли силами і почали забивати голи. Тепер команді необхідно зібратися із силами та показати майстерність на головному чемпіонаті області. Ця підготовка серйозна, да, щоб команди прочувствували вже настрой на те, що їх чекає вже через неділю. І треба готуватися, тому що ми ставимо задачі, щоб наші футбольні команди як можна чаще побіждали на соревнованнях високого рівня. За тривалий період карантину чемпіонат області з футболу серед дітей 11-12 років довелося неодноразово переносити. Головний матч вже за тиждень. Дар'я Пшенична, Артур Абазян, Андрій Кравцов. Open News, телеканал відкритий.